Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Після одеської трагедії в Миколаївській області розпочали перевірку пожежної безпеки в дитячих таборах. Дозвіл на зброю за великі гроші. В Миколаєві затримали хабарника в погонах. Конфлікт навколо Вознесенської районної лікарні триває. Медичний заклад ризикує отримати проблеми на початку опалювального сезону. Після жахливої пожежі в одеському дитячому таборі, яка сколихнула всю країну, віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко заявив про необхідність перевірки всіх без виключення подібних закладів. Першим в Миколаєві перевірили позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Дельфін». Інспектував дитячий оздоровчий заклад особисто міський голова Олександр Сінкевич. Очільник міста вирішив перевірити роботу протипожежної сигналізації, знявши з запобіжника датчик димової пожежної сигналізації. Протягом 30 секунд на телефон директора табору Ігора Копилова передзвонили з пункту пожежної охорони та уточнили, в зв'язку з чим спрацювала сигналізація. Мер, зама мера перевіряють дитячий лагерь. Ми зробили пожежну сигналізацію самі. Також міський голова звернув увагу на дату останньої перевірки вогнегасників і їх працездатність. Ознайомився зі ступенем пожежної безпеки в різних приміщеннях дитячого табору. Порушень виявлено не було. Крім того, Олександр Сінкевич дав доручення позначити відповідними наліпками місця знаходження вогнегасників та зробити знаки з підсвіткою для позначення найближчого виходу. Особливий акцент мер зробив на навчанні дітей і персоналу правилам протипожежної безпеки та поведінки на воді. Чи буде, щоб кожен заїзд? Каждая группа вызывает сюда представителя МЧС и работаете с ними. Работаете с ними, пускай они с ними там звонок, сработка сигнализации, эвакуация, то есть как бы день пожарной безопасности. В свою чергу директор табору зазначив, кожного заїзду з дітлахами першою справою проводять бесіди з техніки безпеки і робиться це неодноразово. І техніку безпеки проводимо в кожному заїзді. Навіть діти 7 років, вони все слухають, повний курс, розписуються в журналі. В цілому міський голова залишився задоволений результатами перевірки та дав завдання до наступного сезону, який розпочнеться 1 червня 2018 року, усунути всі недоліки. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині дорогам бути. Таку заяву зробив голова Миколаївської облдержадміністрації після ознайомлення з проєктом державного бюджету на 2018 рік. А для ретельнішого контролю за виконанням ремонтно-будівельних робіт керівництво області винайшло дещо нове. Дорожній фонд збільшили з 32 до 45 мільярдів гривень. Таким чином, Миколаївщина має передбачені кошти на траси Миколаїв-Дніпро, Кропивницький-Миколаїв та Одеса-Херсон. Зараз будемо спілкуватися з Росдорстроєм, це та компанія називається, так? Нагадую, у нас дві компанії, одна Дорлідер, інша Росдорстрой, які практично перемогли на всіх ділянках. Ну тоді, знаєте, як я хочу сказати, що ми з них будемо питати, як положено. Задля більш ефективного контролю за виконанням будівельних робіт, керівництвом області було прийнято рішення. Ми, поспілкувавшися, вирішили зробити корпункт стаціонарний на трасах Н-11 і на трасах 1508. От, побудуємо питною водичкою, як положено, як польові умови. Ми до них звикли, тому я особисто буду приїжджати, там знаходиться на дільниці, тому буду запрошувати до себе, буду вести прийом громадян. Також в стаціонарних корпунктах зможуть базуватися активісти та просто небайдужі люди, які спостерігатимуть за якістю та дотриманням строків виконання будівельних робіт. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Постійна комісія Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства намагалась зібратись сьогодні на засідання, проте кворуму так і не було. З усіма обговореннями вклались у 40 хвилин.
Як з'ясувалось, вже з початком засідання частина членів комісії виявилась у від'їзді. Тож вирішили зробити наступним чином – заслухати запрошених, а їхні доповіді брати до відома. Розпочали з комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». На сьогодні основною проблемою там є полігон твердих побутових відходів. На сьогоднішній день наше підприємство отримало ліцензію на захоронення на полігон. Це велике справа на сьогоднішній день, тому що якщо б не була отримана ліцензія, полігон був би закритий. Дуже багато предстоїть зробити, щоб доведення полігону до норм ДБН 2005 року. Предстоїть ще дуже великий кусок роботи для того, щоб міст не оказався в ситуації, що полігон можуть закрити. У 2025 році Миколаївському полігону твердих побутових відходів 30 років. Він потребує рекультивації, аби і наше місто не опинилось у положенні Львова. Потрібно і технічне оновлення. Члени комісії запропонували керівнику «Миколаївтрансу» вихід. Пропоную поручити руководству в срочному порядку розробити програму, согласувати її з департаментом і цю програму вже виносити на комісію, ну, якщо так уж не то брати. Тому що ми як-то все говоримо, да, все вокруг. Отримав підтримку і представник іншого комунального підприємства «Миколаївводоканалу». Порушено питання прийняття на баланс частини мережі колектору, що проходить вулицею Флотською. Замінивши там частину труби на вимогу «Миколаївводоканалу», його передає одна з будівельних компаній. Ми на сьогоднішній день плануємо по інвестиційній програмі на наступний рік включати і проєктування, і заміну самотечного колектора по Флотській повністю. Остаточно це питання розглянуть за тиждень, коли комісія збереться у повному складі. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні депутати міськради, які входять до комісії з законності прав людини, зібрались після численних зривів через відсутність кворуму. Народні обранці розглядали чимало питань та проєктів рішень, що встигли накопичитись за цей час. Депутати працювали в пришвидшеному темпі. Від початку засідання за 10 хвилин розглянули 5 проєктів рішень, тож їх заслухають на черговій сесії. Проте народні обранці загострили увагу на двох проєктах. Перший – це енергоменеджмент. Також окремим пунктом цієї угоди є впровадження системи енергоменеджменту та енергомоніторингу в бюджетній сфері міста Миколаєва для того, щоб розуміти і контролювати процес енерговитрат і знати, скільки потребує енергозатрат бюджетна сфера. Тобто замість того, аби до вашої домівки кожного місяця приходили з департаменту перевіряти показання вузлів обліку, всі ці дані будуть автоматично заноситись до єдиної бази споживачів через мережу інтернет. Таке рішення депутати ухвалили одноголосно, тож залишилось підтримати його на наступній сесії. Друге питання – це скарги від апарату міськради. Сергій Ісаков наголосив, що тільки за 2017 рік по 81 рішенню сесії велика кількість зауважень. Замечання. Либо секретаря совета, либо замечания юридического департамента, либо юристов аппарата совета. То есть в результате, как по большинству проектов решений, мы имеем замечания, которые не берутся во внимание. И эти замечания не должны быть на начальном этапе, потому как если есть нарушение закона, такой проект решения просто не должен попадать на сесію. Та зазначив, що за статтею про місцеве самоврядування в Україні повноваження міського голови можуть бути достроково припинені, якщо він не виконує свої обов'язки в повному обсязі. Підтвердження нарушення городським головою Конституції законів України як основання для достроченого прекращення повномочень може служити рішення суда або судів, признана действие или бездеятельность городского головы незаконными и которая вступила в законную силу. К большому сожалению, мы на сегодняшний день имеем 9 таких решений. Це питання обговорювали тривалий час, та все ж вирішили винести його на сесію. Депутати не змогли прослухати всі проекти рішення порядку денного через їх неготовність або відсутність доповідачів. Тож вирішили розглянути їх у вівторок в ході наступного засідання комісії. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Конфліктна ситуація сталася навколо Вознесенської районної лікарні. Вознесенська райрада відмовила лікарні у виділенні частини коштів на оплату енергоносіїв. Тепер медзаклад ризикує мати проблеми на початку опалювального сезону. Медики у розпачі, підтримки шукають у журналістів та народних депутатів. Шановні депутати, будь ласка, ведіть себе як ті люди, які прийшли, подивіться на нашу сесію. Ми не запрошували нікого більше. Івана Арсенійовича, ви всі судді, а ми тільки ми визнали. Ви царем себе возомнили, Івана Арсенійовича. Ви ж не в КПСС. Це так на сесії Вознесенської районної ради намагалися отримати слово представники Вознесенської міської влади. Та слухати їх там не хотіли. Ми вас не запрошували. Конфлікт розгорівся навколо фінансування Вознесенської центральної районної лікарні. Історично сталося так, що ця лікарня є міською комунальною власністю. Але обслуговує вона весь район, тому цілком зрозуміло і справедливо, що і утримувати медзаклад мають усі громади, мешканці яких користуються його послугами. У нас є щороку близько 5 мільйонів, у цьому році близько 5 мільйонів потреба коштів на енергоносії. Ми прорахували, згідно мешканців окремої ОТГ, району, міста, і подали свої розрахунки відповідній адміністрації. Всі три ОТГ виділили кошти. Єдині, хто відмовили місту і лікарні – це Вознесенська районна рада. У них медики попросили 370 тисяч гривень. Але попри звернення головного лікаря і надання усіх розрахунків, голова районної ради Іван Бурдін це питання на сесію не виніс. А замість виділення коштів на оплату комунальних послуг, лікарні запропонували цю ж суму, але на придбання мамографа. Тобто ми вам не виділяємо на те, що ви хочете, але виділимо на який-то апарат, який вони навіть не знають назву, який ми не просили у них. І я не маю, як головний лікар, юридичного права його просити, якщо я не закрив захищені статті – заробітну плату, енергоносії. На сесії головний лікар намагався переконати депутатів змінити рішення. Але марно. Голова райради ніякі аргументи чути не хоче. Але все ж таки, якщо брати до уваги, що в цій комунальній власності міста, в принципі, обслуговують чималу кількість сільського населення. Звичайно. Ми в області обслуговуємося в власних лікарнях. Ну, ми ж за комунальні послуги не платимо. Платять то, в чиїй власності знаходиться. Враховуючи, що вже за кілька тижнів починається новий опалювальний період, через таку позицію районної ради лікарня ризикує залишитися без опалення. Вони ставлять під загрозу початок опалювального періоду в нашій лікарні. На жаль, закон дійсно не зобов'язує районну раду фінансувати міський комунальний заклад, так як і не зобов'язує лікарню обслуговувати сільське населення. Втім, медики кажуть, попри таку позицію районних депутатів, вони не відмовляли і не відмовлять в допомозі жодному мешканцю Вознесенського району. Адже, на відміну від райради, не ділять людей на своїх і чужих. На бік колективу лікарні став народний депутат України Андрій Водатурський. Каже, такі дії районного депутатського корпусу гальмують реформи і загрожують існуванню лікарні, яка, до речі, має всі шанси і можливості стати центром госпітального округу. Я вважаю, що депутатам місцевим потрібно просто зробити висновки і негайно вирішити питання. Якщо ми будемо зараз ділити, то взагалі ми втратимо все, що ще належить до цих. Помічник нардепа Ерік Григорян вже звернувся з офіційним запитом до голови Вознесенської районної ради Івана Бурдіна, від якого вимагає зібрати позачергову сесію і все ж таки виділити кошти на оплату енергоносіїв. Але голова райради з цього приводу поки що відмовчується. Ірина Заїка, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Стартував другий цикл школи з занять практикуючого лікаря, а розпочинають його саме з Миколаєва. Що це за заняття та для чого вони призначені – дивіться далі. Це спільний проєкт Українського лікарського товариства і Військово-медичної академії. Адже кожні 5 років медпрацівникам необхідно проходити переатестацію. Тож, аби полегшити цю процедуру, організували школу занять практикуючого лікаря. До речі, проєкт не має аналогів в Україні. Як я вже зазначив, лікар вчиться все життя. Для мене це було в новину, але я ще в 96-му році, перебуваючи на стажуванні в Бельгії, я бачив, як кожну п'ятницю все наше відділення анестезіологи збирались, їхали в якусь університетську клініку і слухали лекції. Потім вони писали тести там. От, я спитав, що це? Ми вчимося, ми постійно вчимося. Повинні медичні працівники займатися самоосвітою, потрібна освіта, треба їм допомогти.
Всеволод Стаблюк не тільки доктор медичних наук, також він заслужений лікар України. Працює в медичній сфері понад 30 років. За фахом лікар-анестезіолог-реаніматолог. Розповідає, такі заходи просто необхідні не тільки початківцям, а й вже досвідченим лікарям. Сьогодні ми будемо говорити про постконтузійні синдроми циркуляторної енцефалопатії, наприклад, тому що тільки офіційно ми маємо приблизно 10 тисяч воїнів АТО, які отримали поранення в голову. Це тільки ті, що зафіксовані, є латентні, і ті, що не зверталися, а потім воно виходить десь на рівні вже демобілізованих в цивільній медицині. Це про це треба говорити, це треба знати. І друге, дихальне захворювання дихальної системи, осінь. Початок сезону ГРВІ, грипу, пневмонії і так далі. Сьогодні на захід завітали понад 30 лікарів, як молодих спеціалістів, так і досвідчених працівників цієї галузі. Серед них і Славоміра Антакова, незважаючи на медичний стаж, а це понад 50 років, не вагаючись прийшла. Адже запевняє, що подібний захід вкрай необхідний для будь-якого медпрацівника. Актуальні і дуже потрібні. І в системі нашого, як сказати, життя вони дуже потрібні, тому що лікарі, які тут приходять, вони займаються з хворими безпосередньо. І відповідно до завдання нашого центру, як пропаганда здорового, це формує мотивацію і в лікаря, і в пацієнта, змушує вести більш професіональний, відповідно до населення, до громади, діалог з пацієнтом і хворим. До кінця 2017 року передбачено 3 курси занять з різною тематикою. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вночі в Миколаєві на перетині вулиць Пушкінська і Велика Морська мопед врізався в автомобіль патрульної поліції «Тойота Пріус». Патрульний автомобіль рухався вулицею Пушкінською з боку Інгульського мосту в напрямку проспекту Центрального. На розі Пушкінської Великої Морської мопед вилетів на дорогу, де зіткнувся з машиною патрульних. Як повідомляють свідки подій і підтверджує запис реєстратора, водій мопеда виїхав на дорогу з вимкненими фарами і на червоне світло. Після зіткнення водія мопеда швидка доставила в лікарню. Попередньо медики констатували у нього перелом ноги в 3 місцях. Як стало відомо пізніше, водій мопеда раніше вже двічі притягувався за керування транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння. А в момент скоєння ДТП він не мав при собі ані посвідчення водія, ні реєстраційного талона на мопед. Обидва транспортні засоби в результаті ДТП отримали значні механічні пошкодження. Обставини з'ясовуються. Євгенія Голубова, телевізія. Зійні новини Миколаївщини. Нехтування елементарними правилами безпеки призвело до пожежі на балконі однієї з багатоповерхівок. Рятувальники встигли вчасно, інакше б збитки були суттєві. Горіло на балконі багатоповерхівки, що на вулиці Айвазовського, Корабельний район. Рятувальники, які прибули на виклик, піднялись на 4-й поверх і ліквідували загоряння площею лише 0,5 квадратних метра. Горів матрац. Його скинули донизу і загасили. За попередніми даними, причиною загоряння став кинутий з верхнього поверху недопалок. Здавав запчастини авіаракет на металобрухт. У Миколаївській області затримано чоловіка, який на мотоциклі вивозив з військового полігону частини снарядів. У Миколаївській області на території полігону «Широкий лан» військовослужбовці зупинили 25-річного водія мотоцикла, який перевозив 2 фрагмента некерованих авіаційних ракет типу С-8 калібру 80 мм, що містять вибухові речовини. Зі слів чоловіка, жителя села Нечайне Миколаївського району, він знайшов вибухівку на полігоні під час пошуку металевих виробів і збирався здати знайдене на металобрухт. Чоловік не підозрював про небезпеку, яку створив своїми діями. На місце події працювала слідчо-оперативна група Миколаївського відділення поліції і фахівці виботехнічної служби головного управління Національної поліції Миколаївській області, які прийняли рішення знищити небезпечні предмети на місці. Слідчі головного управління Національної поліції Миколаївській області розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами», що карається позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на хабарі погорів підполковник поліції. Чиновник у погонах вибрав гроші за те, що надавав дозволи на зброю. Більше того, начальник дозвільної системи Нацполіції поставив справу на потік. Брати гроші за видачу дозволів на зброю він змушував своїх підлеглих.
Сума залежала від виду зброї. Найдорожче доводилося платити за первинне одержання дозвільних документів на травматичну або на різну зброю – це 2 тисячі гривень. Ці гроші інспектори надавали своєму шефові, а той, в свою чергу, стверджував, що він передає їх своєму керівництву. Підполковника поліції затримали у службовому кабінеті після отримання чергового хабара у сумі 10,5 тисяч гривень. Також у службовому кабінеті посадовця, у його автомобілі та за місцем його мешкання проведено санкціоновані обшуки. На теперішній час слідчі Генеральної прокуратури затримали 44-річного поліцейського здирника. Йому інкримінують 128 статтю Карного кодексу України. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу, а також правоохоронці намагаються встановити інших осіб, причетних до злочинної діяльності затриманого. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. П'ятдесят новісіньких комплектів спеціального захисного одягу отримали підрозділи міського гарнізону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Сьогодні відбулась урочиста церемонія вручення. На початку урочистостей начальник головного управління вручив грошові винагороди співробітникам, які взяли участь у навчаннях «Київське море 2017». Потім вручення довгоочікуваних комплектів спецодягу, які надійшли до Державної служби України з надзвичайних ситуацій від Німецького товариства міжнародного співробітництва в рамках проєкту «Підтримка України в управлінні надзвичайними ситуаціями». Перш за все отримав аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. Перша, третя, четверта та п'ята державні пожежно-рятувальні частини міста Миколаєва. Значительна допомога нашому підрозділенню, так як ми зможемо більш якісно виконувати свої поставлені бойові задачі. Також це буде захищений личний состав нашого підрозділення при виконанні поставлених задач, тушенні пожежі, спасіння людей. Нові комплекти захисного одягу відповідають всім міжнародним стандартам якості. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. 26 фотопортретів видатних жителів Миколаївщини відсьогодні представлені в експозиції «Сучасники епохи». Виставка відкрилась сьогодні в обласному краєзнавчому музеї. Експозиція присвячена 80-річчю створення Миколаївської області. Виставка представляє собою 26 фотографій, розміщених в коридорі музею. На них хронологічні послідовності з 1937 року до теперішнього часу представлені фотопортрети і короткі відомості про видатних особистостей Миколаївщини. Героїв Другої світової війни, соціалістичної праці, вчених, художників і спортсменів нашого краю. Серед них і засновник Миколаївської кіноспортивної школи Олександр Зозуля, і кораблебудівельники Анатолій Ганькевич, Юрій Макаров та Нодар Чентурія, і міський голова Миколаєва Володимир Чайка. Є й кілька групових фотографій – героїв-фольшанців, екіпажу яхти «Ікар» і 79-ї Миколаївської окремої десантно-штурмової бригади. 80 років існування нашої області – це досить важкий такий період. І наша область переживала такі і військові часи важкі, і повоєнні важкі, і за часів незалежності теж не дуже легко було. Але гордість і славу нашій області завжди складали люди. В Степівській загальноосвітній школі відбулись інтерактивні веселі старти під назвою «Обери спорт для себе». Учні не лише змагались за звання найспритнішого, а ще й малювали та демонстрували свої знання в галузі спорту. Захід відбувся в рамках святкування Олімпійського тижня, який в свою чергу приурочений до Дня фізичної культури. Учнів початкових класів розділили на три команди. Як хлопці, так і дівчата, прослухавши інструкції та правила змагань від досвідчених спортсменів, одразу перейшли до першого етапу веселих стартів – естафети. Ми проводили і в 8 школах, також ми проводили в інтернатах протягом літніх канікул у Рибаківці, у дитячому таборі «Орлятко», також в Одеській області проводили. Тобто в плани є постійне пропагування здорового життя і спортивного руху. Для учнів Степівської школи захід такого формату – новина. Перший раз проводяться. А так взагалі ми проводимо різноманітні змагання на районному рівні, на обласному. Регулярно діти участвують в естафетах, змаганнях різного роду, там волейбол, футбол. Основний ухил організатори зробили на фізичні вправи та конкурси. Одним з факторів відбору кращих стала вікторина. Питання здебільшого стосувалися спортивної тематики.
привить детям с маленького возраста именно любовь к активной жизни, любовь к спорту, к правильному здоровому образу жизни. Для дітлахів, які не брали участь в естафеті, організували конкурс малюнків, після чого перейшли до урочистостей. Мені хотілося б таких мероприятий побольше, щоб кожен рік був, і щоб ми могли бігати, стрибати і розвивати свої мишці. Мені дуже подобалось прийняти участь в цих спортивних іграх. Я дуже рад. Ну, було дуже весело. Мені дуже сильно сподобалося. Ігри дуже весело проведені були. Організатори запевняють, що навіть коли Олімпійський тиждень закінчиться, веселі старти в різних школах міста та області триватимуть. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні виповнюється 35 років з того дня, як вперше було надіслано смайлик. Зараз важко уявити день сучасної людини без цього елементу масової культури. 19 вересня 1982 року професор університету Карнегі Мелона Скотт Фалман запропонував використовувати смайлик на основі двокрапки, дефісу і дужки як вияв емоції при спілкуванні в мережі. Він може складатись з різноманітних символів, як то літер алфавіту, знаків пунктуації та різних службових елементів. Особливе розповсюдження смайли набули з поширенням інтернету, чати, форуми ICQ тощо та мобільних телефонів, короткі повідомлення SMS, де широко застосовуються користувачами для обміну повідомленнями. А у середовищі українських користувачів зародились так звані українські патріотичні смайли. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.